Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд. Все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео. Варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Нова японська гілка важких танків чекає нас в майбутньому. Приблизний реліз Новий рік. Так як вже відомий преміум танк 8 рівня, який вже залетів на супертест для того, щоб супертестери повідомили розробників, що порізати, а що апнути. Але зараз не про те. Давайте спочатку розберемо гілку та назви важких танків і цих мастодонтів, а потім розберемо трішки ТТХ преміум танку 8 рівня. Ціна відео 1 вподобайка, а ти готуй чайок з бутербродом або чарку з салом. Буде цікаво. Отже, гілка буде розпочинатися з танку 4 рівня Чихе. Потрібно буде зібрати біля 15-20 тисяч досвіду, щоб відкрити танк 5 рівня Міцу 108. За ним відразу ж іде Type 3 Юні, чи Юхі, як хто називає. 6 рівня. Саме цікаве розпочинається вже з танком 7 рівня Юто. Найголовніше те, що танки 9-10 рівня будуть мати пневмопідвіску, таку ж як і у СТБ-1. Але є одне але. Це механіка охолодження, яка дає вам можливість стріляти звичайно або ж зачекати довше, ніж час перезаряджання та мати хорошу точність. Але знову але. Час цієї послуги коштує чуть довше, аніж перезаряджання вашого КД, точніше гармати, говорить нам Wargaming. Або вони помилилися, або ж то, можливо, доведеться дійсно чекати довше, ніж перезаряджання нашої гармати. Мета цих танків бути універсальними та мати щось нове і не розчарувати вас. Наступний танк 8 рівня, який носить назву Type 58, який має стати самим цікавим танком із трійки прокачуваних. На 9 рівні у нас Type 68, який матиме пневматичну підвіску. 10 рівень цар гілки Type 71. От тут ми вже матимемо не тільки пневмопідвіску, а й механіку охолодження. Як я розумію, механіка охолодження це буде схоже на систему дозарядки у Rhino Cheronte. Хто пам'ятає, на прицілі були такі поділки зліва і справа. Тобто, чим ближче вони до вашого КД, тим швидше було у вас перезаряджання наступного снаряду, якщо ви щойно його вистрілили. Або ж його менших братів, тобто Rhino Cheronte. Типу, чим більше тих поділок ти зібрав, тим менше буде перезаряджання іншого снаряду. Але тут охолодження. Як це буде точно працювати, поки що невідомо. Вже зрозуміло, що якщо ти бажаєш стріляти точніше, то доведеться чекати. Така функція знадобиться, якщо противник дуже далеко. Погано це чи добре, не знаю. Думаю, якщо є можливість і час відсвічування противника також дозволяє, та ще й на великій дистанції, то може стати у нагоді. Можна охолодити гармату і валити на 99% в ціль. Тому єдине питання, чуть більше перезаряджання це скільки? 10 чи 15 секунд? Чи можливо 20? Напиши свою думку в коментарі. Поїхали далі про розбір тактичних характеристик Type 63. Це новий прем-танк 8 рівня, який буде з вірогідністю в 99% в коробках на новий рік. Type 63 – це важкий японський танк 8 рівня. Особливості танку. Механіка подвійного зведення, гідропневматична підвіска, чудовий КВН, міцна башня, яка качається, гармата Type 68 відрізняється пострілами, а при повному охолодженні його розкид трохи покращується до наступного пострілу. Час повного охолодження гармати перевищує час його перезаряджання, тому розкид покращується після підготовки снаряду до пострілу. Час повного охолодження гармати – це час його перезаряджання. Розкид покращується після підготовки снаряду до пострілу. У момент активації покращеного розкиду у прицілі гравця з'явиться друге коло – зведення. Меншого діаметру, яскравіше і помітніше. Саме він визначатиме розкид гармати після появи другого кола гармати.
Після появи другого кола гармата буде дозводитися і досягне максимально низького розкиду. Гравець може стріляти відразу після завершення перезарядки, не чекаючи поліпшення розкиду, якщо йому необхідно якнайшвидше завдати шкоди, наприклад, у ближньому бою. Але для більш точного пострілу із середньої та дальньої дистанції краще почекати. Товщина передніх бронелистів башні складає 175 мм. Корпус, звісно, захищений трішечки слабше, там всього 88 мм у лобовій проекції. Скільки ж у нас в сумарної міцності? Це 1400 одиниць. Максимальна швидкість дорівнює 35 км вперед, та питома потужність двигуна складає 15,4 кінських сили на тонну. Танк озброєний гарматою калібром 105 мм з разовою шкодою в 360 одиниць. Стандартний снаряд пробиває 230 мм броні, а спеціальний 290 мм. Розкид становить 0,28 метрів, а час зведення 2,5 секунд. Час перезаряджання дорівнює 10,5 секунд, огляд 380 метрів. Що нам про це говорить по перезаряджанню? Що ми будемо мати десь в середньому 8,5 секунд, а можливо десь приблизно ближче до 9, і з повним фаршем по обладнанню, та звісно ж з допайком і польовою модернізацією. Гідропневматична підвізка, чудові коливання башні, КВНи та міцна башня, що коливається, роблять цю машину вкрай небезпечним противником при грі від рельєфу. На додаток до цього система подвійного зведення дозволяє вибрати між високою шкодою за хвилину і низьким розкидом незалежно від бойової ситуації. Друзі, що ви думаєте про ці танки, та як ви думаєте, чи буде цей танк у нас у коробках, чи ні? Тому що цей танк дуже такий цікавий, і я думаю, що він буде можливо найліпшим преміум танком. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, всім подякував, тихого та мирного неба, бажаю вам та вашим рідним здоров'я.